Мороз, сніг і дощ. Ось такий небезпечний мікс підготувала перша декада грудня. Майже невидима загроза чатує як на водіїв, так і на пішоходів. Якщо на дорогах льодовий шар розбили колесами, пішоходам на тротуарах доводиться маневрувати. Скользко. Мішає. Погода як погода. Погода вона зна. З утра погано, а зараз хорошо, вже трошки розстало, і ми вже живі. Погода хороша, а дорога, ну, вибачте, нікуди не годна. Ідеш, скользаєшся, як на лижа. Скользко дуже сильно, до школи трудно добиратися. Приходиться ходити медленно, ну, щоб не підскользнутися. А якщо впадеш, травмуватися можна. Тих, хто постраждав від негоди, дедалі більше є. Тільки за вчорашній день у міському травмпункті прийняли майже 80 сумчан. Медики кажуть, з кількістю звернень зросла і серйозність травм. Забої змінюють переломи. Найбільш вразливі до негоди – жінки літнього віку. У зв'язку з погодою ситуація склалась досить важка. Збільшилась значна кількість травмованих хворих, травмованих з переломами значно збільшилась кількість збільшилась в рази. За вчорашній день до травмпункту звернулось 79 осіб, з них 31 особа з переломами. У мерії ж запевняють, дороги і тротуари сумішю посипають вчасно. За проїжджу частину відповідає шлях Рембуд, а за пішохідну – ЖЕКи. На останніх сумчани нарікають найбільше. Я живу ось в цьому домі, і ніхто нічого у дворі теж не сипав. Хотілося б, щоб у нас хоча б були тротуари посипані чим-небудь, бо там так упасть хорошо зараз. Синоптики застерігають, погода мінлива і небезпечна. Після досить таки морозного періоду у нас під дією теплого атмосферного повітря, яке до нас прийшло з Середземномор'я, змінились погодні умови. От як ви зараз бачите, температура повітря почала підніматись вверх, і зараз вона десь близько 0 градусів. Вчора і сьогодні вночі у нас спостерігались опади у вигляді дощу та мряки, що при температурі, яка дещо нижче нуля, привело до утворення ожеледі, ожеледиці на дорогах. До вечора від льоду не залишається і сліду, та найменше зниження температури може знову спричинити ожеледицю. Така погода протримається ще 10 днів. У цей час і водіям, і пішоходам радять бути особливо обережними. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, Віталій Вірченко, АТВ.